місяць героїзму, місяць єдності, місяць незламності. За всю Чеську Республіку запевняю вас, ми стоїмо разом із вами. Ми підтримуємо ваш справедливий бій проти нещадного агресора. Ми підтримуємо вас не лише словами, а й діями. Велика частина нашої допомоги вже знаходиться дорогою до вас. І ця допомога точно не буде останньою. Ми, грузини, підтримуємо вас. Ми з вами у цій боротьбі проти російської агресії. Ми знаємо, що це означає, і знаємо, якими мужніми і сміливими ви були у цій боротьбі впродовж цього місяця, за ці 29 днів. Це 29 перемог, які ви вже здобули над Росією. Ви не самі. Румунія та румунський народ з вами. Європа і увесь світ з вами. Ми будемо продовжувати допомагати і підтримувати вас. І разом з нашими партнерами зробимо все для того, щоб зупинити цю несправедливу війну. Світ добре розуміє, захищаючи вашу країну, ви захищаєте основоположні цінності, які є нашими спільними європейськими та загальносвітовими основоположними цінностями.